Так розпочинається ранок на центральному пляжі у селі Світязь. На годиннику 11, але відпочивальників вже чимало. Туристичний сезон офіційно тут поки не стартував. Рятувальний пост зачинений. Втім, купатись та засмагати на пляжі не заборонено. Про свою безпеку мають дбати самі відпочивальники. Приїжджають сюди як волиняни, так і мешканці інших областей. Усі хвалять оновлену набережну. У нас бабуся тут живе, то ми приїжджаємо щороку сюди у вікенд. І не тільки, на ціле літо. Я виросла тут. Дуже саме в селі Світязь комунікації розвинулися. Три останніх роки ми не були тут. Дуже змінився Світязь, якщо чесно. Ну, з позитивної сторони, що облагородили територію, дуже гарні лавочки поставили і зона відпочинку, в принципі, супер. Нині рівень води у Світязі частково відновився. Де-не-де, щоправда, про рекордне обміління нагадують піщані коси. Водичка зараз прогрілася до комфортної температури. Єдине, на що нарікають відпочивальники, це те, що потрібно йти мінімум 100 метрів вперед, аби глибина була комфортна для плавання. Якщо для дорослих це швидша проблема, то для відпочивальників із дітьми це запорука відносного спокою. Супер, класно. Водичка прийшла до берегів, тепленька, гарна. Для діток є місце. А так для дітей, то... Так, з дітьми, з маленькими дуже, та сама, дуже гарно. Тим часом на пляжах вже продають традиційні світязькі пончики. Продавчині з велосипедами обходять пляжі і пропонують солодку випічку. Начинки є різні – і вишня, і чорниця, і згущене молоко. Вартують вони від 20 до 25 гривень. А печемо одного сорту 10 і другого 10. Ні, тільки на вихідний. Є тут і інші смаколики. На міні-ринку навпроти пляжу продають сушену та копчену рибу. Запевняють, вся виловлена у Світязі. Гарячі копчення лящики. Ввечері просушена в печі, на соломі печеться. А хоча вона все розкажеш? Такі 30-40 гривень, 50. Соники гарячого копчення від 2 гривень, 2, 4, 5, 8. Відпочивальники розповідають, дехто живе у знайомих в селі, інші винаймають апартаменти у місцевих. А ось бази відпочинку поки офіційно зачинені. На сьогоднішній день в нас в районі взагалі відпочинок і діяльність баз відпочинку по тимчасовому розміщенню людей заборонений у зв'язку із карантинними обмеженнями. Торгівля, так, торгівлю можна проводити, але також в певних обмеженнях. Місцеві сподіваються, що туристичний сезон офіційно стартує вже незабаром. Раніше, наприкінці червня, він вже був у розпалі. У нас все підготовлено. Якщо сьогодні буде прийнято рішення в області про те, що можна надавати послуги з проживання і сезон розпочнеться, ми готові. Тетяна Бугаєнко, Олександр Садовник, 12-й канал.